буквально завмер, так? До фіналу чемпіонату світу з футболу залишається всього 10 днів. Саме так. 19 числа все відбудеться. Але от що цікаво. Квитки на цей фінал на офіційних маркетплейсах зараз коштують понад $16 000. І, знаєте, величезна частина людей, які готові віддати ці гроші, вони взагалі байдуже, яка команда вийде на поле. Абсолютно. Їх цікавить лише перерва між таймами. Так, їхня увага прикута виключно до цих 15 хвилин. Тому сьогодні ми робимо такий глибокий розбір цієї ситуації. Справа в тому, що FIFA анонсувала просто безпрецедентне хафтайм-шоу на стадіоні MetLife. Отак. Склад виконавців просто божевільний. М'яко кажучи, Мадонна, Шакіра, Джастін Бібер і, що найголовніше для нашого сьогоднішнього аналізу, гурт BTS. І все це курує Кріс Мартін з Coldplay. Звучить як найдорожчий концерт в історії. 100%. І наша місія сьогодні, спираючись на цілу купу джерел, таких як статті від Star News, Знай.ua, The Times of India, а також академічні дослідження з IJSR та Scielo, дослідити, як саме фанати кей-поп стали тим рушієм, що вивів цей жанр далеко за межі музики. Тому що це вже не просто музика, це реальна сила. Так, ми поговоримо про те, як вони впливають на спорт, політику та світову економіку. Давайте почнемо з цієї миттєвої мобілізації, про яку всі говорять. Щоб зрозуміти масштаби, достатньо просто подивитися на те, що відбувається прямо зараз за 10 днів до матчу. За шоу відповідає організація Global Citizen, правильно? Угу. Мета яких – збір коштів. Так, для освітнього фонду FIFA, Global Citizen Education Fund, і от згідно зі звітами Star News, фандом BTS, яких всі знають як ARMY, вони вже почали діяти. Вони збирають мільйонні донати ще до того, як взагалі пролунав стартовий свисток. Вау, тобто ми вже бачили щось подібне у 2022 році, коли Чонгук співав Dreamers на відкритті в Катарі. Але тоді це була швидше разова акція. саме так. А зараз це виглядає як повне домінування. Знаєте, мені це нагадує таку собі велетенську, децентралізовану благодійну організацію, яка може активізуватися за пару годин, а музика для них – це просто точка збору. Ви дуже влучно це описали. Дослідники з IJSR якраз вказують на формування нової культури залученості. Фанати перестали бути, просто глядачами, які жують попкорн на трибунах. Вони трансформувалися у потужну гуманітарну силу. Угу. І це розширює самі межі того, що ми вважаємо спортивною розвагою. Точно. Але ж ця активність, вона виникла не на порожньому місці. Це результат дуже довгої еволюції. О, так, я читав про це у матеріалах. Все почалося з дуже таких фізичних речей. Наприклад, лайтстики. Щоб виділятися на спільних концертах, фанати створювали специфічне освітлення. Для гурту TVXQ це був перлинно-червоний колір, а для Big Bang – такі жовті ліхтарики у формі корони. І виглядало це масштабно, коли весь стадіон світиться одним кольором. Дуже круто. Але найбільше мене вразив так званий фанатський рис. Я, коли це вперше побачив у статті, подумав, що це якась метафора. Ні, це буквально рис. Це був переломний момент, коли замість м'яких іграшок чи якихось дорогих подарунків, які просто припадають пилом, фанати почали займатися благодійністю від імені кумирів. Так, там є статистика, що для одного з шоу Big Bang 50 різних фан-клубів зібрали 12,5 тонни рису. 12 тонн? Ви тільки уявіть цю логістику. Це ж треба знайти фермерів, купити це все, привезти, а потім роздати нужденним. Там навіть з'явилися компанії, які займалися суто доставкою цього фанатського рису. І кейтеринг для кумирів на зйомках. Угу. Але з часом світ змінився. І від мішків з рисом ми перейшли до того, що зараз називають digital labor, тобто цифрова праця. О, ось тут починається найцікавіше. Так, бо фанати почали масово і добровільно перекладати контент різними мовами просто в перші години після релізу. Вони масово стрімять пісні, створюють вірусні кампанії, пишуть інструкції, як правильно обходити алгоритми. І от тут у мене, знаєте, виникає таке гостре питання. В який момент ця безмежна любов і відданість перетворюється на банальну, неоплачувану працю? О, це дуже хороше питання. Просто чи не виглядає так, що гігантські корпорації
Ці розважальні агентства просто безкоштовно експлуатують фанатів замість того, щоб наймати реальні маркетингові відділи? Саме це зараз активно досліджують науковці. У матеріалах зі Саєло вродиться дуже цікаве поняття «платформний капіталізм» та гейміфікація фандому. Розкажіть трохи детальніше, як це працює на практиці. Дивіться, агентства зрозуміли, що платити комісію Apple чи Spotify – це втрачати гроші. Тому вони створюють власні платформи, як от Weverse. І щоб утримати там людей, вони використовують так звану модель гачка – The Hook Model. Це з поведінкової психології, так? Саме так. Там є тригер, наприклад, повідомлення, що твій улюблений співак зараз онлайн. Потім дія. Ти заходиш у додаток, і найголовніше – змінна винагорода. Тобто ти не знаєш, чи він тобі відповість. Точно. Це працює як ігровий автомат. Ти отримуєш дофамін від самого очікування. І в результаті агентства перетворюють фанатів на таких собі високоефективних, але добровільних працівників. Це дійсно піднімає величезні етичні питання щодо експлуатації. Але вони ж пішли ще далі. Вони не просто використовують цю працю, вони її інженерно проєктують. Так, через трансмедійний сторітелінг. Якраз хотів згадати Генрі Дженкінса з наших джерел. Він описує це так, що артист стає наративним якорем. Тобто виходить пісня, разом із нею розділ вебтуну, потім якесь відео у 4К із прихованими підказками, потім VR-досвід. І все це формує так звану наративну лояльність. Слухайте, це ж просто як кіновсесвіт Марвел, так? Тільки є одна величезна різниця. У Марвел супергерої намальовані або зіграні акторами на екрані. А тут супергерої – це реальні люди, які співають, танцюють, і замість коміксів в нас реальне життя. Абсолютно. І такий підхід дає неймовірну економічну стійкість. Лі Суман, засновник SM Entertainment, назвав це культурною технологією. І зараз ми вже на етапі сіті 4.0, коли експортується не просто музика, а сама система підготовки ідолів. Так, у джерелах був приклад американський анімаційний фільм K-pop Demon Hunters. Його роблять на Заході, але повністю за корейською системою. Це просто вражає. Але, знаєте, у цієї спроєктованої лояльності є дуже темна сторона. Що буває, коли ця гейміфікація виходить з-під контролю? Ох, так. Ми маємо поговорити про сасен-фанатів. Це, напевно, найстрашніша частина наших матеріалів. Сасени – це ті фанати, які повністю втрачають межі. Вони порушують особистий простір кумирів, вдаються до сталкінгу, переслідують їх цілодобово. Там згадувався випадок із Кім Джі Джуном та іншими учасниками гурту JYJ, які потерпали від так званих сасен-таксі. Так, водії спеціально брали величезні гроші за те, щоб ганятися за машинами артистів. Це ж створює реальні аварійні ситуації. І це набуло таких масштабів, що у 2016 році уряд Південної Кореї ввів закон штрафи до $17 тисяч і до 2 років в'язниці за сталкінг. І це було життєво необхідно. Але от у мене виникає логічне питання. Бан Ші Хьок, творець BTS, сам казав, що вони продають відчуття близькості. То чи не виходить, що сасени – це неминучий побічний ефект цієї ж самої бізнес-моделі? Індустрія сама каже фанатам «будьте частиною їхнього життя». І в цьому полягає головний парадокс системи. З одного боку, стимулювання оцих парасоціальних зв'язків приносить мільярди, а з іншого створює величезні загрози для безпеки. Це якраз та межа, де добровільна цифрова праця закінчується і починається справжня соціальна патологія. Але, незважаючи на ці моторошні виклики, на глобальному рівні ця система працює як ідеальний годинник. Так, і перетворюється на зброю м'якої сили. Далі ми подивимося на економіку. Лише гурт BTS приносить економіці Південної Кореї близько $5 мільярдів щорічно. 5 мільярдів! І якщо ми подивимося на дані за останні роки, з 2021 по 2025 рік, там є дуже чіткий зсув. Розкажіть про ці цифри, це цікаво. Ну от дивіться, частка фанбази в Азії впала з 55% до 50%. Але в Америці вона зросла з 20 до 25%, а в Європі з 15 до 18%. Тобто вони буквально завойовують Захід. І найцікавіше, що вони виходять далеко за межі музики, наприклад, музеї. Кейс із лідером BTS RM та музеєм сучасного мистецтва в Сан-Франциско.
О, так. Музеї ж зараз намагаються залучити покоління зумерів. Точно. І співпраця з кей-поп-артистами дає їм миттєвий доступ до цієї аудиторії. Те ж саме у високій моді Chanel, Dior, Gucci роблять амбасадорами учасників Blackpink, New Jeans, Stray Kids. Угу. Тобто західний світ вже не просто спостерігає за цією хвилею. Він буквально віддає їм ключі від своїх найпрестижніших інституцій. Але давайте згадаємо ще один важливий момент – політичний активізм. О, це дуже показовий аспект їхньої організаційної сили. Так, і тут ми маємо наголосити нашим слухачам, ми абсолютно нейтральні, ми не підтримуємо жодну з політичних сторін. Ми просто констатуємо факти з джерел, щоб показати силу фандому. Звісно, ми говоримо виключно про механіку процесу. Так от, у джерелах описано, як фанати кей-поп масово реєструвалися на мітинг Трампа, не плануючи туди йти, щоб зірвати Захід, або як вони підтримували рух Black Lives Matter, перехоплюючи хештеги опонентів. Вони просто спамили їх відео своїх кумирів і паралізували комунікацію. І це якраз те, що Джозеф Най називав м'якою силою, soft power, здатність досягати своїх цілей через культурну привабливість, а не через силу. І завдяки цьому Південна Корея піднялася на 15-те місце у світовому рейтингу Global Soft Power Index. Це просто вражає. Ну що ж, давайте підбивати підсумки нашого сьогоднішнього глибокого аналізу. Головний висновок такий. Феномен кей-поп будується не просто на ідеальній хореографії чи красивій картинці. Ні, його фундамент – це багатомільйонна мережа фанатів. Саме так. Високоорганізованих, неоплачуваних робітників, маркетологів, благодійників та амбасадорів. І якщо ми розуміємо цю екосистему, ми отримуємо ключ до того, як будуть будуватися цифрові спільноти в майбутньому. Я б сказала, що це вже модель майбутньої економіки. 100%. І наостанок хочеться залишити таку провокаційну думку, яка трохи виходить за межі наших сьогоднішніх джерел. Дивіться, якщо ця віддана фанбаза може маніпулювати глобальними алгоритмами, збирати мільйони і зривати політичні мітинги просто заради розваги, Угу. що станеться, якщо така ж структурована, гейміфікована система наративної лояльності буде штучно створена навколо якогось політичного лідера або навколо глобальної корпорації чи нової ідеології? Це дуже лякаюче, але цілком реальна перспектива. От, власне, інфраструктура вже існує. Питання лише в тому, хто наступний її застосує. На чому ми завершуємо наш сьогоднішній розбір. Сподіваємось, вам було цікаво. До зустрічі. Твоя підписка та коментар – найкраща підтримка.